Вітаю Україну, вітаю спільноту УКУ з Днем Незалежності. Сьогодні за нашу незалежність іде величезна боротьба. Незалежність – це можливість носити синьо-жовтий стяг в себе на патчі. Це можливість вільно говорити українською мовою. Це можливість вивішувати прапор нашої країни в своєму вікні. І за кожну з цих можливостей сьогодні проливається величезна кров кожного дня. Сьогодні ми боремося за нашу незалежність. І ми виграємо цей бій. Україна була незалежною, є незалежною і буде незалежною. Тому що на нашій стороні правда, на нашій стороні справедливість. Тому що за нами стоїть величезна кількість людей, які ніколи не віддадуть ці землі нікому. Ніколи не віддадуть нікому свою незалежність. З Днем Незалежності, Україна! Шановна спільнота УКУ, дорогі брати і сестри, українці! Незалежність – це життя. Бо коли її в нас не було, нас вбивали мільйонами. Незалежність – це право вибору. Бо коли її в нас не було, у нас був вибір лише між життям і смертю. Незалежність – це мати можливість воювати за власну мову і цінності власними танками і авіацією на прикордонних територіях, а не у Криївках і лісах. Незалежність без перемоги неможлива. І коли комусь із нас здається, що сил терпіти цю війну вже немає, згадайте заморених голодом українських дітей у 33-му році. А коли комусь здається, що віра наша в Бога і в перемогу є недостатньою, згадайте замордованих українських священників у сибірських таборах, які своєю вірою надавали силу тисячам ув'язнених українців. Дійте! Воюйте, допомагайте армії і ближньому, моліться за душі полеглих в боях, учіться, а набутими знаннями діліться на благо незалежної української держави. Це буде наша спільна перемога. Зараз мені дуже складно говорити про незалежність, поки наші міста є окуповані, поки тривають обстріли, але саме зараз ми її здобуваємо і... На жаль, дуже дорогою ціною, але це бажання до перемоги, це вже і є наша незалежність. Жити в незалежній країні, жити в країні вільній, демократичній, це є пріоритет. Ми будемо боротися за нашу незалежність, за незалежність наших дітей, за майбутнє нашої держави до останньої. Я би хотів просто звернутися до спільноти Українського католицького університету, яка завжди була сильною своєю роботою, своєю звитягою, своїм об'єднанням для досягнення цілей. Хотів би сказати всім нам, що кожен з нас на цьому місці будемо робити все, нас залежить, щоб наблизити перемогу. І кожен з нас має важливе значення в цьому процесі. Борімося, говоримо, за нами буде перемога. Слава Україні! Слава Україні! Незалежність – це не просто річ у собі. Це не щось, що ми отримали у спадок. Незалежність – це наш щоденний вибір. Це те, заради чого ми сьогодні працюємо, живемо і боремося. Хтось кладе життя. Незалежність – це наша культурна ідентичність, це наша мова, це наші релігійні вподобання, це наша духовність. Бажаю всі дні святкові і водночас тривожні для нас усіх бути вдячними за все, що ми маємо і що ми здобули. І вірити в те, що докладаючи зусилля, ми можемо мати прекрасну, квітучу, незалежну Україну. Незалежність – це є свобода вибору та воля народу заради кращої долі. Бажаю усім нам бути незалежними, незалежними всередині в собі, незалежними від гріха, любити один одного. Слава Україні! Слава Ісусу Христу, любі друзі, шановна спільнота УКУ! Я вас всіх вітаю з Днем Незалежності України, з нашим днем народженням нашої новітньої держави. Незалежність для мене передусім це велика цінність. Це образ життя, це стиль життя, це наші повсякденні справи, це наша сім'я, наші сімейні традиції, наша культура.
це в принципі все. Тому що зараз ми можемо жити вільно і незалежно. Ніхто нам не трактує так, як ми маємо, там, що ми маємо готувати, на яку роботу ми маємо ходити. Ми незалежні. І якщо прийде ворог, то це може дуже змінитися. І правила гри будемо вирішувати не ми, а інші за нас. В тому і є для мене незалежність. Це великий тягар. І наш обов'язок, да, її нести. І от, переходячи до другого якраз питання, як кожен з нас може пришвидшити перемогу, я думаю, що кожен має бути просто на своєму місці. Займатися своєю роботою, займатися своїми хобі, я не знаю, проводити час так, як він вважає доцільним. І так само допомагати армії, або взагалі в цілому країні, переселенцям, тваринам, можливо, хворим, людям з інвалідністю, так, як ви вважаєте за потрібним. Ніхто не має вас примушувати це робити. Кожен має сам вирішити для себе, як він може допомогти країні. Ніколи не потрібно думати про те, що я якось мало допомагаю країні. Будь-яка допомога, будь-яка маленька зернинка – це вже є допомога. І зернинки частіше всього складаються докупи. Ми це можемо бачити в чудових кейсах, як організації Притул або Safe Life збирають кошти по крупинці, по гривні, по копійці і виходить потім супутники. Цілий супутник, да. Тому я, в принципі, думаю, наше товариство якби, студентів УПУ, да, вчителів, і так несуть дуже велику ношу тим, що ми виховують нове покоління нових людей, які потім мають якби, нести ті цінності, які надаються в УПУ. Дуже важливо, мені здається, нашій спільноті нести цінності в суспільство. Зараз це буде набагато легше, тим паче з нинішньої, тобто ми можемо легко щось змінювати. Тому для того, щоб просто пришвидшити нашу перемогу, потрібно просто займатися своєю справою, пам'ятати, що потрібно допомагати якось ЗСУ або іншим організаціям. І так само потрібно бути ментально і фізично здоровим. Тому що потрібно бути готовим до всього. Випробування ще будуть, але ми станемо тільки сильніші, і переможемо, і будемо жити в квітучій Україні. Дякую. Наша незалежність без війни неможлива. Тому незалежність в цьому році, вона набагато важливіша, ніж та незалежність, напевно, яку ми здобули в 1991 році. Ця незалежність вже буде справжньою, такою, якою вона була у інших держав і націй. Здобута у вогні, в полум'ї, стражданнях. Я сподіваюся, що нарешті цією незалежністю, яку ми здобудемо, можливо, не цього дня, не в це свято, а коли переможемо, буде кінцем Радянської імперії. Остаточним і безповоротним. Ще я сподіваюся, що ми нарешті перестанемо сподіватися на когось, а нарешті почнемо приймати відповідальність за те, чим ми володіємо, за своїх рідних, близьких, за те, що з нами має бути в мирі. Ті, хто прийшли на фронт, чітко розуміють, що військові операції завершуються успіхом тільки коли ти опановуєш себе, опановуєш обстановку, яка відбувається довкола, і починаєш думати про те, як здобути щось. Як нести за це відповідальність, як перемагати, а не просто стати заручником обставин, які відбуваються довкола тебе. Так ось про незалежність і про відповідальність – це саме про це. Ми маємо цьому навчитись. Не тільки ті, хто тут, а й ті, хто з нашими спилами, ті, хто знаходяться у вимушеній еміграції, нам пора брати відповідальність на себе. Я розумію, що всі ми, напевно, думаємо, що ми готові до неї, але покажіть мені хоч когось, хто був готовий до війни. Покажіть мені хоч когось, хто був готовий витримувати цю навалу. Те, що ми вистояли, це неймовірний Божий дар в більшій мірі. І
напевно, людська заслуга, напевно. Але нема нічого, що не твориться з Божої волі. Тому дуже сподіваюся, що наша незалежність – це так само дар, який ми отримаємо, дар, який буде з нами, і те, що буде виділяти нас в майбутньому від всіх решти. Я не говорю про якісь великі амбіції, але я говорю про те, що наша має залишитися за нами. І те, що ті зміни, які відбулися, які мають відбутися в наших головах, мають залишитися теж з нами надовго. Ми тільки формуємося, ми тільки вчимося бути відповідальними. І я сподіваюся, що ця наука не пройде даром. З Божою поміччю рухаємося до перемоги, наближаємо нашу незалежність. Все буде Україна.